територіальних громад. Хочемо говорити кілька питань. Перше – це створення поліцейських громад на Полтавщині. В кожній територіальній громаді представники з Нацполіції будуть розказувати, як створити так званого шерифа, для того, щоб більше можна було працювати і наводити порядок в громаді. Одне з питань – це земельне питання. Галина Мусиєць буде розповідати. І кілька компаній, які будуть представляти енергоефективні технології сучасні, теж розкажуть про те, як сьогодні можна буде якісь робити ефективні зміни в своєму цьому напрямку.